75 років тому по всій Європі масово винищували єврейське населення. 27 січня 1945 року радянські війська визволили в'язнів з найбільшого нацистського табору смерті в Освенцимі. Офіційно визнано, під час Другої світової війни до 6 мільйонів осіб було вбито. Пам'ять про жертв Голокосту нині вшанували і у Чернівцях. Мені нічого не сниться з цього. Я стараюсь не згадувати, але й не забувати. Таке повторитися не повинно. Шміл Шварц пережив Голокост. Муки євреїв, щоденні вбивства та боротьба за виживання. Все це чоловік бачив на власні очі. З жовтня 1941 до березня 1944 року він разом з рідними перебував в румунській зоні окупації. Ранці перекличка і ворота відкривалися, можна було йти по селу. Ввечері збиралися, знову перекличка, кого нема. Якщо піймали, розстрілювали. Якщо ні, запізнився щось, там могли і побити. Роки йдуть, а рани не загоюються. Кожен прожитий день у концтаборі чоловік пам'ятає й досі. Мій дідусь, він був з нами, він був кушнір, шив кожухи, ходив по селах, брав роботу. Зимою 42-го року пішов відносити роботу і не повернувся. Вранці пішли його шукати, знайшли замершим і побитим. Хроніка Голокосту – це біль і жах цілого світу. У роки Другої світової війни було вбито близько 6 мільйонів євреїв. Всі 6 мільйонів входять 1,5 мільйона українського єврейства, які теж загинули. В тому числі той злочасний Бабий Яр, в якому 29-30 вересня 41-го року скільки загинуло безвинних людей. З них 80 тисяч зустріло свою смерть на Буковині. До 40-х років тут жило більше 50 тисяч євреїв. Після війни повернулося 5 тисяч. Більшість загинуло в таборах. Різні випадки були. Була епідемія. Відчайдух, які пережили табори смерті, з кожним роком стає все менше. Дуже боляче. Вся культура, що була тут до війни, її вже немає. Є ще 20-30, які були в той час. Хтось розказує, хтось не розказує. Але це є трагедія. Нині ж у Чернівцях пам'ять про невинно загиблих євреїв шанували квітами, свічками та молитвою. Це не можна забути. Ми не маємо права цього забути. Ми повинні зробити все, щоб цього ніколи більше не сталося. Головний равин Чернівецького регіону каже, історію неможливо повернути назад. Але ми маємо згадувати та вшановувати пам'ять жертв Голокосту, щоб не допустити повторення подібного пекла у майбутньому. Діана Бубряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.